23 лютого ввечері на майданчику біля міського палацу культури горів Cadillac Escalade. Джип зайнявся у той час, коли в залі палацу люди насолоджувалися концертом via метроном. Зі слів очевидців, до того, як загорівся автомобіль, у ньому сиділи дві дівчини, які згодом були присутні на місці пригоди і навіть намагалися загасити полум'я. Вогнегасник не допоміг у цій ситуації, тож очевидці події викликали пожежних. Бердичівські рятувальники зреагували швидко і, приїхавши на місце пожежі, за декілька секунд загасили полум'я. Причини займання джипу та збитки наразі встановлюються. За інформацією спеціалізованих сайтів, вартість такого кадилаку оцінюється у близько 100 000 доларів.